На Житомирщині проживає близько 7 тисяч переселенців. Більшість із них не можуть розпочати власну справу або просто не знають, за що братися на новому місці. Аби допомогти переселенцям, у Житомирі стартують курси самозайнятості. Загальна кількість переселенців у Житомирській області становить близько 7 тисяч. Більшість із них зіштовхуються із багатьма проблемами, зокрема, пошуком житла та роботи. Аби допомогти вимушеним переселенцям реалізувати власні ідеї та ініціативи, фонд громади Житомира за підтримки міжнародної організації з міграції та UKAID реалізує програму сприяння самозайнятості внутрішньопереміщених осіб. Програма цікава в тому плані, що кожен із учасників програма має змогу отримати підтримку на розвиток свого маленького бізнесу в розмірі від 900 до 2,5 тисяч доларів. У нас в Житомирській області матимуть можливість пройти навчання 150 учасників. Із них 70% матимуть можливість отримати таку от фінансову підтримку. Тобто це вже буде задача учасників, щоб підготувати бізнес-плани якісно, достойно їх захистити, достойно представити. Участь у програмі дозволяється брати офіційно зареєстрованим переселенцям, які проживають у Житомирі та Житомирській області. Едуард приїхав на семінар із Люберщини. І тому, щоб, допустим, чим-то зайнятися, треба свої якісь гроші, капітал вложення. А поскольку їх немає, тому я сюди звернувся. Тобто я зараз цепляю за будь-яку можливість, щоб можна було залишитися тут в Україні, не виїжджати за рубеж, допустим, працювати по своїм спеціальностям. Якщо вийде, значить, буду здесь работать по той как программе, которую я планировал. Если не получится, значит придется тогда выезжать. Ну а что делать? Другие страны. Но я думаю, что это все не случайно. Это не случайно и все получится. У ході тренінгу переселенці разом із куратором вчились планувати свій бізнес, який у майбутньому може стати цілком реальним. Піцерію з різними видами начинки. В общественном месте. Пицца будет вкусная, разная. Дешевле. И будет, да, дешевле. И я думаю, что качество у нас будет хорошее очень. Но этим возьмем. Мы сделаем ее квадратную. Пиццерия будет в общественном месте. Квадратной формы. И сделаем детские маленькие пиццы с якої-небудь акції. Для участі у програмі необхідно заповнити анкету та пройти співбесіду. Дедлайн – 25 вересня 2015 року. Вже у листопаді учасники захищатимуть розроблені бізнес-плани, а в грудні відбудеться фінансування кращих із них. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1. Спробувати себе у якості режисерів, сценаристів та акторів вкотре зможуть житомирські школярі. Кінофестиваль «Жук» повертається та розширює свої кордони. Тепер кіно зніматимуть в усій області. Про фестиваль детальніше розповість Марина Вишинська. У Житомирі стартує черговий учнівський кінофестиваль серед учнів шкіл. Традиційно в рамках кінофестивалю будуть проводитись майстер-класи і телевізійні ефіри. А зніматимуть фільми учні не лише Житомира, але й кількох міст області, зокрема Коростеня, Бердичева, Новоград-Волинського. У результаті в 4 містах області будуть проведені церемонії нагородження. Фінал кінофестивалю відбудеться в Житомирі. Ми говорили тоді, що є мечти, все-таки є плани зробити це всеукраїнським фестивалем, тому що там подобних фестивалів немає на данный момент в Украине. Но первая задача, мы проведем общеобластной фестиваль, уже осенью он стартует, весной будут подведены итоги. В 4 городах, вы, наверное, уже говорили, да, в 4 городах пройдут фактически показы этих фильмов. И надеемся, что область с такой же активностью подключится к этому фестивалю, как и город Житомир. Тема проекту на 2015-2016 рік «Я переможець». Організатори обіцяють учасникам масу цікавих заходів, призів та можливостей поринути у світ створення фільмів. В цьому році в нас тема фестивалю «Я переможець». Ми хочемо показати цією темою те, що кожен з нас має бути переможцем. Тобто незалежно, де ти знаходишся, хто ти є, які твої таланти, ти маєш перемагати в першу чергу над собою, перемагати свій характер, перемагати свою лінь і також перемагати в своїх талантах, реалізовувати ті дари, які в тебе є. Організатори планують у 2017 році зробити учнівський кінофестиваль «Жук» всеукраїнським. Ми були з моїми вихованцями в гуртку анімації на всеукраїнському фестивалі кіно і телебачення. І рівень Житомирського фестивалю, да, це набагато вищий, ніж фільм навіть всеукраїнського масштабу. Тобто досить було приємно побачити, що наш рівень, да, наше місто не пасе заднік, а навпаки провиривається вперед. І фестивалі, які мають там велику, там, наприклад, історію, вже 14 років, в цьому році буде 15-й рік кінофестивалю в Кремінчузі, Веселка.
А у нас перший рік і вже такі рівні. Вже у вересні-жовтні відбудеться презентація фестивалю в школах. Згодом для учнів проведуть майстер-класи. А в квітні журі оцінить відзняті фільми. Фінальна церемонія відбудеться вже у травні 2016 року. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1. На цьому я ставлю крапку, але ефір на СК1 продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Віктора Журавського та проект «Відкрита студія». Зустрінемося з вами вже завтра, як завжди, о цій порі. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 22 вересня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Легка атлетика. З гарним результатом виступили житомирські спортсмени на чемпіонаті України з легкої атлетики серед юнаків 2000 року народження та молодших. Змагання відбувалося у Кіровограді, а найкращий результат – у вихованки комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Оксани Черкавської. Дівчина здобула перемогу одразу у двох дисциплінах на дистанціях 1500 та 3000 метрів. Гімнаст Ігор Радівілов завоював 2 медалі на етапі Кубку світу у Хорватії. Золото українець виборов, показавши найкращий результат у змаганнях з опорного стрибка, а срібло Радівілов здобув у вправах на кільцях. Нагадаю, що спортсмен є бронзовим призером літніх Олімпійських ігор 2012 року у Лондоні і срібним призером перших Європейських ігор 2015 у Баку. Фехтування. Український юніор Ян Сич виборов індивідуальне перше місце на етапі Кубку світу у Люксембурзі, а також збірна України вдало виступила на етапі Кубку світу серед юніорів в Угорщині. Команда українських юнаків-шаблістів у складі Каракая, Мельника, Нікітіна та Платонова здобула бронзу у загальнокомандному рейтингу. Футбольний клуб «Шахтар» подав апеляцію до Європейського футбольного союзу щодо жовтої картки Даріо Серни, яку він отримав у матчі першого туру групового етапу Ліги чемпіонів проти мадридського «Реала». За словами гендиректора гірників Сергія Палкіна, клуб має намір вказати УЄФА на те, що ставлення до команди не є коректним. Хоча останні «Шахтаря» не вірять у скасування картки, увагу комісії все ж сподівається пригорнути. Нагадаю, гра 15 вересня у Мадриді завершилася розгромною перемогою «Галактикос» 4-0. Хорватський арбітр Іван Бебек нагородив Дарю Серну попередженням за апеляції капітана донечан щодо вигаданого пенальті у ворота П'ятова. Формула-1. Вона збідніє ще на одного досвідченого гонщика. Дженсон Баттон може завершити кар'єру вже наприкінці вересня. За інформацією британської преси, йому не вдалося домовитись щодо подовження контракту з Маклареном, за який він виступає з 2010 року. 35-річний спортсмен є чемпіоном Формули-1 сезону 2009, володарем премії імені Лоренцо Бандіні та пам'ятного трофею Хортона. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону України та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!